Мамо, мамо, дивися, наш батюшка в тіктоці. Тому це так, знаєте, по-справжньому це надихає і дає мотивацію для того, щоб працювати ще більше. Якби піст заключався у їжі, то корови були би святими. Дуже просто. А апостол Павло каже іншими словами, що не те, що входить в уста людини, оскверняє людину, а те, що виходить з уст людини, те оскверняє людину. Що я вартий без людей? Я ніщо. Тому що, як Господь каже, ось, Господи, я і діти, яких ти мені дав. Проповідування у соцмережах, особливі молитви, Великий піст і святкування Великодня. Про це говоримо сьогодні із священником Денисом Клюковським, настоятелем храму благовірних князів Бориса і Гліба у селі Романів. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Навіки слава! Пропоную почати нашу розмову із, напевно, банального для вас запитання, але я впевнена, що нашим глядачам буде цікаво, як ви вирішили стати священником. Доволі цікаве запитання, тому що життя моє розпочалося на Житомирщині. Я народився в мальовничому селі Житомирської області. І, як мені розказували мої батьки, я завжди співав. Це було так унікально, де б я не ходив, де б не їздив. В маленькому віці я завжди проводив з піснею. І так сталося за обставин сімейних. Ми переїжджаємо на Вінниччину з тієї причини, що мій тато залишив цей земний світ і перейшов у вічність. І у тому маленькому віці я втратив тата у 3 класі. Я почав ставити собі запитання, ну а хіба життя закінчилося? Що ж далі? І Господь, певно, по своїй милості до мене відкрив мені той шлях. Я почав ходити до храму, спочатку просто співаючи в хорі, а далі мій священник, який мене благословив на служіння у винограднику Христовому, мене взяв прислуговувати до вівтаря. Дуже унікально, тому що я до школи не ходив, але ходив на служби. Надто любив і зараз люблю храм, тому що храм і Господь має бути головне в нашому житті. В 14-му році, згідно промислу Божого, Господь мене покликав іти навчатися до Волинської православної богословської академії. Було дуже багато варіантів. Це була і Київська, і Львівська, і навіть не тільки нашого, на той час Київського патріархату, а і семінарії Української православної церкви Московського патріархату. Але Господь так сподобав, і в 14-му році, коли Росія вторгнулася в Україну, я розпочав своє навчання у Волинській православній богословській академії. Тут завершив академію, одружився, висвятився, і мене з благословення архієрея було назначено настоятелем парафії святих благовірних князів Страстотерців Бориса та Гліба у село Романів. Я, звичайно, із благословення владики, я ще є викладачем Волинської православної богословської академії. От так якось. Ви є молодим священником, і дуже часто в людей виникає запитання: такий молодий, я вже священник, як ви справляєтеся з всіма обов'язками, адже це викладання і служіння на парафії? Дуже це питання часто мені ставлять, і я, певно, через свій вік, не побоюсь так сказати, на нього реагую дуже так, спонтанно. Набридло вже вам відповідати. Так. Я відповідаю словами апостола Павла. Апостол Павло каже: Господи, Господи, ти не по сивині моїй будеш мене судити. Тому Господь, розумієте, по-різному відкривається людині. І, можливо, навіть у
молодому такому віці людина бути набагато досвідченіша духовно і набагато бути ближча до Бога, чим маючи вік та стаж життя. На ваш погляд, як взагалі зараз люди сприймають молодих священників? Ви відчуваєте якесь особливе ставлення, наприклад? Я думаю, що молоді священики – це як запальнички. От люди – це свічка, а священик – це запальничка. І ми повинні, я це бачу по своїй громаді, там, де я є настоятелем. От так, як запалиш, як подасиш вогонь, так і, звичайно, буде. І дякую Господу, вони в мене найкращі, і вони мене підтримують у всьому. Не було ще такого, щоб щось було не так. У нас завжди є вирішення питання, завжди має бути розмова. Я завжди кажу, що ми маємо говорити. Якщо ми будемо говорити, то ми будемо і чути, звичайно. Якщо ми будемо чути, то ми будемо, не будемо мати тих проблем, які є, можливо, десь. Ви є відкритим священником, ви ведете свої профілі у соцмережах, де показуєте життя парафії, своє життя як священника. Розкажіть, як до цього прийшли? Ну, коли я прийшов на парафію, в мене постало запитання і ознайомлення із історією нашого села та храму. І мені захотілося показати, що от така перлинка Волині є справді унікальною пам'яткою архітектури, побудованою в 1896 році. Був там священник такий, якщо я не помиляюся, Максим Зах, який знайшли навіть його щоденник, у якому він прописував, як відбувалося життя громади за часи радянські. І це справді так. Заходив багато разів у соцмережу таку, як TikTok, і мене цікавило питання, бачачи інших священників, а як би я це робив? А як би нам спробувати? І ось так, з Божої милості, з Божого благословення ми розпочали. І слава Богу, ми маємо доволі багато підписників, тому що ми маємо сторінку і в Фейсбуці громади, Інстаграм і TikTok, звичайно. Тобто це ось такі площадки для проповідування у вашому розумінні, так? Ну, я особисто моя думка, що якби Христос прийшов у наш час, то його проповідь була б у соціальних мережах. Чому? Я думаю, тому що 21 століття найперше, люди рухаються вперед, світ не стоїть на місці, і церква має бути з людьми. Так як ми є церквою відкритою, ми маємо бути завжди там, де люди. Бо там, де люди, розумієте, там, де вівці, там і пастир. Бо вівці чують голос пастиря свого і йдуть на голос. Тому, ну, так було нами вирішено. Я з громадою дуже багато разів спілкувався на цю тему. Я їм казав, ви розумієте, що вас будуть знімати, ви розумієте, що вас будуть фотографувати. Але, знаєте, якогось такого опору не було. Було все злагоджено і зрозуміло. Я завжди казав, що нас не буде, а наші діти будуть це бачити. І це справді так, тому що це наша історія. Як ви вважаєте, вас і ваших парафіян це якось зблизило? Думаю, що так. Тому що, знаєте, я так завжди з ними жартуючи на проповідях кажу, вам треба подумати тепер, яку хустку вдягнути, і в яке пальто вбратися. Це по-перше. По-друге, ви маєте бути сім'єю. Я завжди в основу ставлю сім'ю. Отак, як є родина кровна, ми є духовна родина. Ми маємо цікавитися один одним, тому що це є наше спільне. І те, як ми напишемо, так ми будемо жити. Зараз от в нас є молоде покоління, підлітки, не всі йдуть до церкви, але, в принципі, вони можуть побачити, як відбувається церковне життя, власне, у тіктоці. І це, з іншого боку, може спонукати їх прийти і наживо послухати. Можливо, були у вас вже такі випадки? Знаєте, особливо дітки з села. Я веду, крім того, що ми ведемо свій блог, я веду ще тікток-стріми.
короткі, по годині часу. Зазвичай це кожного дня, 10-та година вечора, це може бути деколи обід. І от коли дітки приходять зазвичай з батьками до храму, вони кажуть: от отець, ми вас бачили. Ми вас бачили, ми вам навіть подарунки кидали. Це було, знаєте, це доволі так дуже надихає, тому що, можливо, цим ти і десь там в тій маленькій душі щось закладаєш, спонукаєш до чогось задуматися, чому так. Або ж, наприклад, багато хто із менших парафіян розказував, батьки розказували менших парафіян: мамо, мамо, дивися, наш батюшка в тіктоці. Тому це так, знаєте, по-справжньому це надихає і дає мотивацію для того, щоб працювати ще більше. Ви згадали про стріми. Розкажіть про теми, які там обговорюєте. Різні теми. Теми, починаючи від церковного життя, закінчуючи уставом, богослужіннями, як відбувається богослужіння те чи інше. Різні, наприклад, ми от розбирали буквально недавно, я показував людям, який в мене є ладан. Тому що ладан – це, знаєте, як в якогось майстра якийсь інструмент, так само у священика це ладан. Показував людям просфори і розбирали першу частину літургії проскомідія. Ну і питання, звичайно, різного характеру, починаючи від канонічного устрою, яку канонічну підпорядкованість має наша церква. Звичайно, є й хейтери, і ті, яким ти не подобаєшся, тому що вони, можливо, іншої конфесії або мають іншу думку щодо того чи іншого запитання. Я завжди кажу, казав і буду казати, що все, що в нашому житті відбувається, воно відбувається або з попуску, або з благословення Божого. Якщо це з попуску Божого, то воно довго не пробуде. А якщо це з благословення Божого, то, звичайно, воно буде існувати довго. Ви згадали про хейт. Як справляєтеся з цим? На початку нервувався і показував десь, можливо, свій трішки характер. А потім, ну що воно змінить? Воно нічого не поміняє. Розумієте, принцип, особливо моя, особисто моя думка, принцип нашого життя полягає у тому, що ми не маємо намагатися змінити думку когось. Ми маємо намагатися зародити якусь своєрідну таку думку про те, що щось не так. Не може бути так, що всі не праві, а ти правий. Потрібно зародити людині думку, що, можливо, ти не правий, а всі праві. Розумієте? Тому зазвичай треба відповідати істиною, бути впевненому в тому, що ти говориш. Зокрема, і в тіктоці, і загалом всіх соцмережах, де є якась, піднімається тема конфесійності, в коментарях, ну, такі дискусії з неприємними, негарними словами, що може бути з одного боку, що з іншого. Чи даєте ви якісь поради своїм парафіянам і глядачам, які вас дивляться, як спілкуватися, як реагувати на ось такий гострий градус? Розумієте, я завжди казав, кажу і буду казати, що ми не маємо зважати найперше на це. Це по-перше. А по-друге, розумієте, ну що воно змінить? Коли людина захотіла писати, вона напише. Але я завжди, коли пишуть погані коментарі, кажу, це вас так навчають. Ми завжди маємо приклад ставити. Ви кажете, що от ми якісь не такі, чи наша церква якась не така, а це вас так навчають. Хіба Христос не чує нас? Господь же ж всіх приймав. І фарисеїв, і книжників. В Бога всі були рівні. І він показував любов. Тому я кажу, казав і буду казати. Можливо, десь ми і реагуємо трішки так нервово, але завжди має бути в основі ота цитата, яку сказав Господь, що по тому пізнають, що ви є мої учні, якщо ви будете мати любов між собою. От ту любов досконалу і довершену, яку нам показав сам Господь, віддавши себе за нас. Хочу поговорити з вами ще про особливі молитви, зокрема, Невсепущий Псалтир. Неодноразово доводилось чути про велику силу цих молитов. І я знаю, що в вашому храмі ось уже 3 роки читають Невсепущий Псалтир. Розкажіть про те, як з'явилася ця традиція, ну а вже пізніше про саму суть цієї молитви.
Ну, взагалі, Невсипущий псалтир – це безперервна молитва. Це довготривала молитва. Це молитва, яка, як каже святитель Василій Великий, є вогненним стовпом до неба, яка єднає небо та землю. Інший преподобний Ісаак Сирін говорив про псалтир, що легше молитися псалмами, тому що вони і душу уздоровлюють, і тіло збагачують. І от так, як для нас святі отці це є приклади для наслідування, тому що церква наша ґрунтується і базується на досвіді святих отців. По милості Божій з історії ми знаємо, що першопочатки оцього Невсипущого псалтиря, цієї особливої молитви, вони сягають кінця 4-го, початку 5-го століття. Є такий святий в православній церкві, святитель Олександр Константинопольський. Він сам монах і по Божій милості Господь сподобав його на заснування монастиря. Це Мала Азія, річка Євфрат. Там, неподалік тієї річки, святитель Олександр заснував монастир і хотів по-особливому послужити Господу. Він хотів, щоб Господь йому відкрив, як би таким своєрідним і унікальним було це таке приношення цього святителя. Він три роки молився для того, щоб Господь йому відкрив цю істину. Господь відкрив і сказав: от ти маєш думку про те, щоб у твоєму монастирі, в якому ти є ігумен, відбувалося безперервне славослів'я. Тобто безперервна така молитва, яка би лунала до Господа. Ти маєш гарну думку, я благословляю тебе на це, обговоривши це питання із братією монастиря. Братія підтримала свого ігумена. І по милості Божій святитель Олександр розподілив монахів на таких 12 варт, на 24 варти, тому що доба має 24 години. І кожна варта замінювала іншу. І так відбувалася молитва з читанням Невсипущого псалтиря. І, звичайно, коли відбувалося богослужіння, там літургія чи всенічне бдіння, то молитва ця зупинялася. Отака історія першопочатків Невсипущого псалтиря. Наскільки я розумію, то зазвичай читають ці молитви в час Великого посту у монастирях. Поясніть. Не завжди. Наприклад, якщо це великий монастир, то Невсипущий псалтир може бути цілий рік. Тобто завжди. Ще раз, Невсипущий псалтир – це неперериваюча молитва. Довготривала неперериваюча молитва. В даному випадку в нас ця практика використовується Волинською православною богословською академією. І в нас намагаємося, якщо Господь сподобить, то буде в цьому році третій рік безперервна молитва. На вашій парафії? Так, в селі Романів Луцького району. Це дуже цікаво, тому що не у всіх монастирях це може відбуватися. У вас парафія в селі, де долучаються звичайні парафіяни. Розкажіть, чия це була ідея? Підозрюю, що ваша. Ідея була, втілювали. Так, і ідея була моя, але знову ж таки, що я вартий без людей? Я ніщо. Тому що, як Господь каже, ось, Господи, я і діти, яких ти мені дав. Я завжди казав, кажу і буду казати, вони найкращі, якщо не кращі. Розумієте? Тому ідея зародилася коли? Коли відбулося повномасштабне вторгнення Росії на Україну. Ми обговорили з людьми і розпочали читати Невсипущий псалтир. Перший рік ця молитва в нас тривала 64 дні. Тобто це навіть не тільки Великий піст, це більше, ніж Великий піст. Потім попереднього року теж продовжуємо, так продовжуємо, нам подобається. Розпочали далі читати. Цього року я вже навіть і не запитував. Люди мене запитували: отче, ну що, ми будемо цього року читати псалтир? Звичайно. Тому що це молитва. А молитва – це спілкування з Богом, яка єднає нас
з нашим Творцем. Я завжди кажу і навожу приклад дуже простий. Якщо ми тут на цьому, в цьому земному житті не навчимося спілкуватися з Богом, як ми можемо хотіти бути з ним у вічності? Якщо там безконечність спілкування з Богом, ми не будемо знати, як Бог виглядає, якщо ми тут не навчимося спілкуватися з ним. Тому це земне життя нам дане для того, щоб ми навчилися. Ми відновили втрачений контакт, який через гріх загубили. Як багато ваших парафіян долучилися до читання цієї молитви? Я думаю, що з сімей одна-дві людини точно, з кожної сім'ї, яка є у нашій громаді, в нашому селі, долучилися 100% до читання Невсипущого псалтиря. Тому що були такі різні випадки, коли сім'я просила за свого воїна, який пішов воювати. Він 18 діб не виходив на зв'язок. І по милості Божій, на 18-ту добу, вони 18 днів підряд, ну не цілодобово, кожного дня по якусь кількість годин, по 6 годин, якщо я не помиляюся, вони на протязі 18 днів молилися. І на 18-й день здоровий, неушкоджений воїн дав про себе знати. Це такий був, знаєте, доволі вагомий приклад. І дуже очікуване було ось це повідомлення, дуже, чи цей дзвінок, дуже, повірте, можемо лише його. Ми коли, знаєте, ми молилися всією громадою. Я зазвичай, якщо є якась така потреба, людинка хвора, і ми всі її знаємо, я зазвичай кажу, що ми молимося цей тиждень всі разом. Тому що, каже Господь, все, що ви в молитві щиро не попросили, вірте, що одержите. І от там двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. І от так, коли в неділю я вийшов, кажу, люди, слава Богу, наш воїн вийшов на зв'язок. Ми раділи просто, ми деякі люди просто плакали, тому що це 18 діб, це просто. Ви згадали про те, що можна замовити псалтир. Розкажіть, як замовити псалтир людині і де це можна зробити у нас? Дивіться, якщо це Волинська православна богословська академія, то можна замовити на території кафедрального собору. Там сидять студенти, які приймають записки як за здоров'я, так і за упокій. Або ж на другому поверсі Волинської православної богословської академії в секретаря. Чи за номером телефону, я думаю, що ми прикріпите номер телефону Волинської академії. Якщо це стосується нашої громади, то це безпосередньо на одній із сторінок церкви, або ж у телеграм-каналі, який підписаний як «Невсипущий псалтир 2024». Але для того, щоб його знайти, потрібно перейти на одну із сторінок нашого храму. Тобто, чи це Фейсбук, чи Тік-Ток, чи Інстаграм. Там є посилання на телеграм-канал. Зрозуміле. Ще таке питання. Ось цю молитву, Невсипущий псалтир, за кого, як можна замовляти? От як ви поясните? Ну, церква нас вчить, що можна молитися за всіх. Ми молимося за всіх християн. Ми молимося і загально за тих іновірців, які не є православні християни, або ж не є християни. Ми молимося, щоб Господь їм відкрив та навернув їх до істинного шляху покаяння. Церква тільки не молиться за людей, які покінчили життя самогубством. Тому що не вони собі дали це життя, і не вони його в змозі забирати. Тобто це єдиний виняток, правильно? Так, так. За все решту можна замовляти? Так, якщо це іновірці, то ми тільки загально за них молимося, щоб Господь їх навернув. Якщо це християни, ми поіменно можемо згадувати кожного. Я знаю, що священники також рекомендують людям вдома читати псалми. Це вже не буде безперервна молитва, але рекомендують це робити. Розкажіть, як правильно? От часто люди запитують. Ну, звичайно, вдома, так як і кожне вечірнє чи ранкове правило, людина встає, преображає себе тілесно, збирається з думками
і починає щиру молитву. Початкові молитви відкриває псалтир. Псалтир ділиться на кафізми. Кожна кафізма має три слави. І в кінці кафізми є особливі такі тропарі та молитва. І людина це вичитує, скільки вона має на це бажання. Тому що вона не зможе читати так, як, наприклад, умовно, це там, де читають Невсипущий псалтир, цілодобово, тому що людинка аж одна вдома. Є якийсь рекомендований час? Чи це взагалі не має значення? Є такі групи, я особисто бачив неодноразово, і якщо я не помиляюся, можу помилитися, наш Свято-Васильівський монастир ззаду собору, то в тому році практикували читання вдома. Були розбиті на години, так як на варти були розбиті при святителю Олександру Константинопольському. І кожна людина знала, що, наприклад, з 9 по 10 читаю я. Людинка вставала вдома і читала. Є і така практика, її просто потрібно шукати. Я думаю, що з цим питанням і відповідь на нього сама вирішиться, тому що ми вже заклали фундамент, будемо так казати. Є дійсно чати в різних соцмережах, де люди читають Невсипущий псалтир. Тобто ви рекомендуєте долучатися до таких спільнот, так? Звичайно. Звичайно, що треба долучатися, тому що молитва – це в першу чергу єднання з Богом. Ми спілкуємося, молитва – це спілкування з нашим Творцем. Ми повинні це робити. Навіть тоді, коли ми не хочемо, ми маємо себе заставляти, а в деяких випадках навіть змушувати це робити. Тому що коли ми себе змушуємо, то це вже навіть святі отці, ми можемо себе трішки похвалити, кажуть, що це вже якийсь подвиг. Розумієте? А подвиг у церкві, він дуже рахується такою великим вкладом у своє духовне життя. Зовсім скоро ми маємо початок Великого посту, і чимало людей змушують себе не їсти ту ковбасу і сало. Священники наголошують, що це не головне. Головне – це внутрішнє, душевне очищення. Розкажіть, що для вас означає цей піст, як ви готуєтесь? Церква нас готує в першу чергу, от зараз період. В церкві є таке поняття, як підготовчі неділі Великого посту. Наприклад, ця неділя була неділя про блудного сина, попередня неділя була неділя про митаря і фарисея, і у кожну із цих неділь церква якось підготовлює людину. Якщо, наприклад, взяти неділю про Закхея, Євангеліє читалося, це поза попередню неділю, то святі отці пояснюють це так, що прообразом дерева – це є от ті сходинки посту, на які піднімався Закхей. Закхей – це є людинка, і, звичайно, ми маємо своїм бажанням піднятися на дерево посту, щоб побачити Христа. І побачивши Христа, як каже євангельське читання, Господь підходить і каже: «Закхею, злізь». Тобто нам треба показати Господу своє бажання. Якщо ми візьмемо неділю про митаря і фарисея, то Господь показує, що як потрібно правильно молитися, що молитва має бути умна, як ще кажуть, яка має йти від нашого серця, пронизуючи розум. Щира молитва. Ми маємо себе в деяких випадках змушувати відкидати погані думки і концентруватися на духовному. Ну і, звичайно, покаяння. Покаяння, до якого закликає нас церква. Метаноя з грецької. Переміна. Переміна свідомості. Переміна мислення. Оце є основа посту. Тобто переміна повністю життя. Не основне питання полягає у їжі. Один із преподобних отців дуже унікально казав. Він казав ось так, що якби піст заключався у їжі, то корови були би святими. Дуже просто. А апостол Павло каже іншими словами, що не те, що входить в уста людини, оскверняє людину, а те, що виходить з уст людини, те оскверняє людину. Тому ми маємо намагатися вийти, знаєте, у такий своєрідний двобій із самим собою у Великий піст. Коли ми виходимо із зони нашого комфорту, нам краще себе видно. Ми краще себе бачимо.
І знаєте, як попередня неділя була, ця неділя була про блудного сина. Блудний син як? Він спочатку проаналізував, що він неправильно зробив, а потім встав і пішов. От так само ми з вами. Ми не просто маємо проаналізувати наше життя, ми маємо проаналізувати і помінятися. І цим же ж встати і піти. От оце основа посту. Ну і, звичайно, головна фраза посту – не їсти в піст один одного. Це саме основне. Іноді люди кажуть, що священники, ну от хто-хто, а священники, вони вже точно правильно постують. Можете сказати, чи теоретично і практично піст священника якось суттєво відрізняється від посту не священника, а звичайного мирянина? Та ні, ті самі спокуси. Розумієте, тільки от на священнику трішки більше відповідальності, тому що, можливо, він знає, що не можна робити, а робить. От і все. Але, знаєте, дуже унікальна фраза мені подобається. Незнання закону не звільняє від відповідальності. Тому священник – це така сама людина. Після Великого посту маємо Великдень. Цього року він у нас пізній, 5 травня. Розкажіть, як у нас визначають, коли наступає Великдень, враховуючи перехід ПЦУ уже на новий календар? Пасхалія у Православній Церкві України залишається тією, якою вона була. Ми Пасхалію не змінювали. І питання очевидне, чому? Тому що потрібно зауважити, що у 325 році відбувся Перший Вселенський собор, на якому святі отці і вчителі церкви суттєво вирішили і подали своєрідні вимоги до того, коли має бути Пасха. І от, наприклад, чому це питання було піднято на Першому Вселенському соборі? Тому що ми знаємо з історії церкви, що перший розкол взагалі серед православних відбувся через що? Через те, що не могли зійтися у питанні календаря. Ви уявляєте, 325 рік і 2024 рік, і в нас це питання ще до цих пір є. Воно не закрите для одної із каст людей. Перше і найголовніше, це має бути перше весняне, сонячне рівнодення. Це одна вимога. Друга вимога – це має бути календар місяця. Повний весняний перший місяць. Третє – це має бути неділя, тільки неділя. І четверте – це має бути після юдейської Пасхи. А чому? Тому що Христос воскрес після юдейської Пасхи. Спершу була Песах, юдеї, щоб тіло не залишалося до суботи, бо в суботу була Пасха в юдеїв, то вони розп'яли Ісуса, і Господь помер. Дивіться, що хочу ще унікально зауважити, що весняне рівнодення в цьому році у нас буде 20 березня. Повний весняний місяць буде 25 березня. Тобто, якщо зважити на ці два пункти, то ми мали би у березні святкувати Пасху. Але одна з вимог юдейської Пасхи ще не було. А юдейська Пасха припадає на 23 квітня. І для нас, православних, вагомо те, щоб це було після юдейської Пасхи. І через те ми після юдейської Пасхи в неділю святкуємо наш Великдень. Що стосується католицької церкви, то в католицькій церкві в них немає такого поняття, щоб це було після єврейської Пасхи. Це може бути і до. Але потрібно зауважити, що вони живуть за григоріанським календарем, а ми за новоюліанським календарем. І якщо подивитися в історію цих календарів і у вичислення, які відбуваються, коли буде Пасха, є похибка, що в тому календарі, що в тому календарі. І от деколи в нас Пасхалія не сходиться. Здається, аж місяць різниця. Тому що у 16 столітті католицька церква, вона зробила календарну реформу.
Вона хотіла змінити визначення Пасхи по-іншому. І через те так сталося, що не завжди сходиться, не завжди відбувається це. От, наприклад, одна із причин в цьому році – це через те, що юдейська Пасха пізніше. А для них це не вагомо. А для нас це вагомо, тому що це було прийнято на Першому Вселенському соборі. Тобто для тих парафій, які, до прикладу, не перейшли на новий календар, але в складі ПЦУ, в них теж Пасха в один день? Так, Пасха в нас залишається незмінною. Ми Пасху не за... На Пасху календарне питання не впливає. Пасхалія залишається однаково. От я вичитала, що в наступному році католицький Великдень і православний Великдень буде в один день. Тобто можливі все-таки збіги, як це пояснити? Звичайно, тому що два календарі мають одну пасхалію і немає ні в того затримки, ні в того затримки. Це дуже просто. Просто пасхалія збіглася в календарях. І все. Ви вже готуєте людей до свята Великодня? Ну, ще ні. Ми готуємося до читання Невсипущого Псалтиря, зазвичай, знаєте. Але, знаєте, я завжди казав, кажу і буду говорити про одну просту звичайну річ. Не ставте питання календаря вище віри. Не потрібно ставити Христа нижче календаря. От там мої діди, прадіди святкували. Ми не святкуємо дату, ми маємо святкувати подію. Ми маємо святкувати і величати Христа Воскресшого. От, наприклад, Невсипущий Псалтир. Це совокупність трьох видів молитви, які ми знаємо. Це і величання, і прохання, і подяка. От так само ми. Ми не маємо, от було питання Різдва, як гостро стояло, які дискусії були. Зараз це питання відійшло на інший план. Його просто немає. Як здавалося б, як і не було. Все просто настільки унікально було зроблено, тому що людина має поставити вище духовне, чим земне. От Пасха та Христос головне. Не головне яйця, не головне сама Пасха, головне Христос. І для того, щоб по-справжньому зустріти Христа Воскресшого, нам треба духовно народитися. Святі отці кажуть, що піст – це духовна весна. Коли все розцвітає, буяє і набирається тієї такої, знаєте, яскравих барв. От ми не маємо втратити оцей такий потенціал посту. Ми маємо навпаки себе заставити, змусити, пережити всі ті події, які пропонує нам церква, для того, щоб радісно потім сказати «Христос воскрес, воістину Христос воскрес». Чого всім і бажаємо. Я вам дякую за цю бесіду, дякую, що до нас завітали. Дуже вам дякую. Всім Божого благословення. Хай, як каже апостол Павло, всім нам радості в Дусі Святому, бо по тому пізнають, що ми учні Христа, якщо буде між нами любов. Священник Денис Клюковський, настоятель храму благовірних князів Бориса і Гліба у селі Романів, був гостем нашої програми сьогодні. Бережіть себе та один одного. Побачимось уже за тиждень.